Єва Грін – нова зірка календаря Кампарі на 2015 рік. Компанія, як завжди, підтримувала інтригу до останнього, адже стати обличчям цього культового календаря – це майже так само почесно, як стати дівчиною агента 007. Зрештою, Єві Грін вдалося те і інше. У попередні роки обличчями календаря були Ума Турман, Пенелопа Круз, Міла Йовович та інші зіркові красуні. Цього разу автором знімків вперше стала жінка-фотограф Джулія Фуллертон-Баттен. А сам календар отримав назву «Міфологія міксології». Річ у тім, що кожен місяць присвячений одному з відомих коктейлів на основі легендарного напою. Для кожного місяця є своя історія про окремий коктейль. Тому ми намагались показати усю історію напою через 12 місяців року. Деякі з коктейлів, представлених на сторінках 16-го календаря Кампарі, мають дуже давню історію, а деякі є сучасними. Кожен напій був обіграний стилістами та самою Євою завдяки різноманітним образам. Зірка перевтілилась і в ретро-діву, і в космонавтку, і навіть у сексуальну боксерку. Об'єднує кожен лук обов'язкове червоне вбрання, котре і є символом легендарного італійського бренду. Цей досвід був дуже цікавим, оскільки я перевтілювалась у таку кількість образів. Я була схожа на прибульця, а ще у стилі 40-х років, з дуже кучерявим волоссям. Я була у різноманітних стилях, і це було весело. Календар Кампарі вже давно став предметом мистецтва та колекціонування шанувальників бренду. Його тираж цього року складає 9999 екземплярів, жоден з яких не буде продаватись. Ексклюзивні календарі Кампарі з Євою Грін будуть поширюватись серед клієнтів та друзів бренду.